Пані Людмила носить маску не лише на вулиці. Каже, усе через те, що сусідка влаштувала у своїй оселі справжню птахівню. Ми всі сидимо вдома, нам не можна виходити. І от постійно от це от скоплення от цієї воні, голубі, 20 голубей, 20 штук в однокомнатній квартирі. Вона бере їх на вулиці, вони підбирають больних голубей, приносять домой, лечать їх і залишають в квартирі. Пернаті наражають їх на небезпеку, вважають мешканці будинку. Любой орнитолог скажет, что эти птицы являются разносчиками всевозможных заболеваний, которые достаточно опасны для жизни людей. Люди обращались в полицию, но опять же нет судебного постановления, нет входа в квартиру. На обращение жильцов, на, скажем, беседы с жильцами, ну, жилец не реагирует. Дома господарку застати не удалось, однако голубів чутно и через двери. Поспілкуватися з жінкою телефоном також не вийшло. У поліції підтверджують, скарги від сусідів до них надходили. 9 квітня за вказаною адресою виїжджав екіпаж патрульної поліції. На жаль, поспілкуватися та об'єктивно оцінити обстановку у квартирі, де перебувають птахи, не вдалося, адже власниця двері не відчинила. Тому заявниці рекомендовано звернутися із заявою до дільничного офіцера для подальшого з'ясування обставин. У районній адміністрації звернення вже зареєстрували та обіцяють, найближчими днями за адресою навідається спеціальна комісія. Обов'язково візьмемо Госпродержслужбу і председателя ОСМД, адміністративно-технічну інспекцію, і підемо на місце, побесідуємо, побачимо, що там за ситуація. Всі птиці повинні бути привіті, повинні своєчасно показуватися ветеринару. За словами чиновника, у мешканців наразі є два виходи з ситуації – взаємна згода або судова тяганина. Максим Чумак, Євген Бачив, інформаційна програма «Дзеркало».